25 грудня Кабінет міністрів України подав до парламенту законопроект про нові правила мобілізації, що викликали резонанс у суспільстві та в самій Раді через низку суперечливих моментів. Зокрема, йшлося про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років, вручення електронних повісток, які матимуть чіткий строк явки, а також взяття всіх жінок на військовий облік. 11 січня Верховна Рада повинна була приступити до розгляду законопроекту, але, зрештою, його повернули назад до Кабміну на доопрацювання. Ми знаємо, що наш ворог Московія вже додатково залучила майже півмільйона мобілізованих з Росії, які скоро будуть на українському фронті. До літа вони ще мільйон залучать. А ми тільки починаємо розмовляти, так би мовити, про законопроект, про те, що вимагають військове керівництво, те, про що казав генерал Залужний, що потрібні нові кадри для армії, бо хлопці ж наші і дівчата не залізні. І треба, так би мовити, проводити ротацію, а для цього треба, щоб все ж таки пройшла справедлива, ефективна мобілізація. Це вже повинно було бути зроблено місяці тому, а не тільки зараз починати про це розмовляти. Що стосується законопроекту про мобілізацію, його треба було прийняти вже давно. Він має бути і ефективним, і справедливим. Треба врахувати фінансування, так сказати, Збройних сил і самого процесу мобілізації. Треба дати більш повноважень воєнкоматам ТЦК, треба для них відкрити ресурси і переліки бувших співробітників МВС, поліції, СБУ, інших спецслужб. Їх же ж нема в воєнкоматах, бо вони на особових, так би мовити, обліках. От. Треба більш ефективно зробити систему бронювання. Не бронювати, вибачте, різних шоуменів, спортсменів, от, а мабуть, все ж таки вона буде теж має бути більш ефективною і справедливою. От, там, де є необхідність в критичній інфраструктурі, військові підприємства, безперечно, там це потрібно робити. Треба більш ефективно зробити військово-лікарські комісії, щоб до них менше було дуже багато претензій, як від мобілізованих, так і від військових. Вони мають працювати більш ефективно, більш дієво і об'єктивно. В цілому ж, якщо мобілізаційний законопроект не вирішуватиме проблему з пошуком і залученням людей до несення служби, серйозні проблеми на фронті не забаряться. Військові та політичні інтереси в цьому питанні заходять в очевидну суперечність, враховуючи загальну непопулярність теми мобілізації в суспільстві. Питання мобілізації дуже непросте на сьогодні. Тому закон, який буде прийматися, повинен унормувати терміни планової ротації, відпусток та демобілізацію для діючих військових. Передбачити справедливу градацію термінів для військових, які залучені безпосередньо бойових дій на лінії зіткнення тилових служб. Відмова від фактичного перекладання функцій ТЦК та СП на органи місцевого самоврядування, поліцейських та керівників підприємств у проведенні мобілізації. Прозора система залучення до армії. Громадяни повинні мати можливість долучитися до війська, використовуючи на максимум свій власний реальний цивільний досвід. Зокрема, логісти війську має продовжувати фахово займатися забезпеченням. Зв'язківець забезпечує надійний зв'язок. IT-фахівець реалізовуватися як інженер дронових технологій. Влада та суспільство має збагнути, що мобілізація – це спільна справа і відповідальність кожного. Як в результаті зміняться правила мобілізації, коли це станеться і, головне, як новий мобілізаційний механізм працюватиме на практиці, в Раді поки не беруться прогнозувати.